Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я, її ведуча Руслана Гриньо. 22 вересня – день осіннього рівнодення. Цього дня ніч зрівнюється з днем, а далі збільшується. Якою ж буде погода 22 вересня, ми дізнаємось вже за мить. Прогноз погоди на 22 вересня. На Тернопільщині хмарна погода з проясненнями. Часом дощі, в день грози. Температура повітря вночі 10-15 тепла, в день 17-22 тепла. В Тернополі хмарна погода з проясненнями. Часом дощі, в день грози. Температура повітря вночі 11-13 градусів, в день 18-20 тепла. Після осіннього рівнодення дні стають коротшими, а ночі – довшими. Це по-особливому наближає відчуття зими. Тож насолоджуйтеся теплими сонячними днями. Гарного вам настрою! До зустрічі!